Будівництво палацу спорту у Хмельницькому на стадії завершення, каже генеральний директор компанії-підрядника Іван Крутилко. В разі достатнього фінансування об'єкт можуть здати в експлуатацію до кінця року. Споруда стоїть. Ми її вже повністю оділи в стіни, завершуємо останні роботи по дахах. У нас вже фактично на 90% завершені вентиляційні системи. Треба починати працювати з пожежною безпекою, треба починати працювати з системами аудіо і відео системами. Треба робити оздоблення, тобто благоустрій території, тобто роботи дуже багато. Зал для єдиноборств, спеціалізовані зали для фехтування та настільного тенісу, які трансформуватимуть для інших видів спорту, тренажерний зал. Неповний перелік того, що буде у палаці спорту, розповідає начальник управління молоді та спорту Хмельницької міської ради Сергій Ремес. Додає, арену використовуватимуть для занять ігровими видами спорту. Каже, планують проводити спортивні змагання різних рівнів. Зібрали погодження 5 національних федерацій з олімпійських видів спорту, які дали підтвердження після завершення будівництва про можливість тут проведення міжнародних змагань. Ми маємо підтвердження федерації тхеквондо ВТФ, карате, олімпійська версія, настільного тенісу, волейболу, баскетболу. Тут будуть гуртки безкоштовні, соціальні, і також будуть гуртки госпрозрахункові для того, щоб якісь витрати покривати на утримання даної споруди. Від початку будівництва палацу спорту з державного бюджету отримали 81 мільйон, з міського взяли 53 мільйони гривень, каже начальник управління по капітальному будівництву Хмельницької міськради Тетяна Поліщук. Додає, цьогоріч з бюджету міста взяли 17 мільйонів гривень, які вже майже витратили. Чекають на державні кошти. Ми подали всі документи, які були згідно вимоги по останній постанові, для того, щоб отримати знову ж субвенцію з державного бюджету на будівництво таких закладів. Всі документи ми надали, розраховуємо на співфінансування. Ми подали на залишок коштів, які в нас залишаються, це 150 мільйонів, але також розглядає на сьогоднішній день область, також де співфінансування нашого об'єкту, в зв'язку з тим, що вони його розглядають як найпотужніший об'єкт на сьогодні в Хмельницькій області. Загальна вартість палацу спорту становить 283 мільйони гривень. Сума може змінитися у зв'язку зі змінами деяких державних будівельних норм та вимог спортивних федерацій, додає Тетяна Поліщук. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.